Так, Олександре, ми пам'ятаємо, Катя, ми там казали про виставку в балансі, нам дуже цікаво, що... И я вам скажу честно, в тот момент я никогда бы не мог подумать, что сегодня я буду таким образом с вами, не знаю, отмечать или праздновать окончание, поздравлять медалистов, нашу прекрасную молодежь в метро во время войны. Ну, знаете, ощущения такие, они сюрреализма, они меня не покидают, и я думаю, они не покидают каждого. Поэтому что хотелось бы сегодня сказать? Ну, во-первых, дорогие дети, наверное, извините, что так получилось, хотя вы прекрасно понимаете, что нет нашей вины, вины взрослых в происходящем, в этом ужасе, который сейчас творится, в этом вероломном нападении со стороны страны-агрессора. То есть мы никогда, люди доброй воли, здравые, нормальные, в трезвом уме и трезвой памяти, никогда не могли бы этого предположить. Поэтому для начала простите нас, взрослых, дорогие дети. С другой стороны, я хотел бы сказать вам огромные слова благодарности и не только как городской голова, как лидер территориальной громады, но, наверное, как отец в первую очередь, за то, что в этих страшных условиях вы прекрасно учились, достигли такого результата. И сегодня здесь мы находимся все вместе. Поверьте, когда вы будете в моем возрасте или в возрасте ваших родителей, вы тоже это будете вспоминать. И, наверное, где-то с какой-то улыбкой, пусть даже грустной, потому что такие испытания, они, наверное, приходятся на жизни поколения, наверное, раз в 100 лет. И вы эти испытания с достоинством встречаете. И поверьте, именно вы, те люди, которые будут строить после окончания войны и после нашей безусловной победы, новую, счастливую и справедливую Украину. Спасибо вам, дорогие дети, спасибо родители, спасибо бедовым. Дякуємо вам. Особисте відео привітання від мера Дніпра Бориса. Ви вже знаєте, я був телеведущий, то есть я как бы там умею говорити на камеру, все. Я вам чесно. Так можна посміхатись. Виходила з вашого мислі. Друзі, побатіше, тому треба всім Дніпрянам побатіше. Так, ці обласки і вам також, поблагодарити собі. Можливо, щось вигукнути. Цього на фото не буде чудно, але вам буде трошечки, знаєте, веселіше. Отож, готові? Один, два, три, Дніпро! Є? Так, друзі, ми проживаємо на кості.
єдиний, хто буде рухати вперед науку. Так, не домовляй. Четверте питання. Ваші області. Звісно, друзі, Лазар Остапович Глоба. Ну, знаєте, я вас розумію. Нас вами вірність, вона трохи збиває. Так, ви готові? Давайте ще раз нагадаємо, як вас звуть. Ксенія. Ксенія. Даніл. Даніл. Марія. Марія. Анастасія. Той, ну і правильно відповість, звісно. Той і стане переможцем. Ану. Ну, знаєте, це, звісно, таке... Мав участь у цій вікторині. Сегодня на глубине почти 50 метров мы, скажем так, даже не поздравляем, а чествуем наших прекрасных детей, наших медалистов, которые окончили в это тяжелое, ужасное время школу с медалями, набрали максимально возможные баллы. И хотелось бы сказать то, о чем я говорил сегодня со сцены в своем поздравлении. Наши прекрасные дети – это наше будущее, это то, за что сегодня Украина воюет. Им после нашей победы строят счастливую, справедливую Украину. И хотелось бы, конечно, в сегодняшние очень тяжелые времена поддержать детей и сказать им огромные слова благодарности за то, что они такие молодцы. И в этом году, кстати, у нас медалистов даже больше, чем в прошлом. Поэтому большое всем спасибо, а мы, взрослые, мы, родители, сделаем все для того, чтобы эта война закончилась быстрее нашей победы. Я була поглиблена у навчання. Це допомагало мені ставати на плаву у такі тяжкі часи. Це моє хобі, чесно кажучи. Я вмію тільки вчитися і все. Це моє хобі. А персональна доска може дати інші до цієї школи. Такі, дивіться, це от мама наша виборола. Ви не говорили що з директором, в якому кабінеті її повісять, як, де вона буде? Ні, директор в курсі, але я сподіваюся, що мене все-таки запросять на відкриття інтерактивної дошки в нашій школі. І може якось віддячить мене. Ну, за мною я здав не так відмінно, як хотів би. 187 балів. Як не втратити цей темп? Напевно, варто просто завжди залишатися при цій думці, що ти маєш залишатися кращим прикладом для всіх твоїх однокласників, для твоїх друзів, для не підводити свого вчителя. Я хотів би також при нагоді передати привіт моєму класному керівнику Тамарі Олексіївні. Ну, мабуть, варто залишатися завжди, ну, тим, ким ти є. Так, насправді це було проблемним для мене питанням до 24 лютого, після цього числа, дуже доленосного для всієї країни, я якось мене це наштовхнуло на думку, що я маю допомагати країні, допомагати суспільству. Це і стало таким локомотивом, яке привело мене до рішення, що я маю залишатися в країні, поступати, ну, в Київ на міжнародні відносини, якось допомогти на міжнародній арені держави. Ну, для того вільна позиція, що ну, я б скажу. І знайти відповідь повністю, теж можете казати. Добре? Так.